Борис Джонсон проти парламенту. Одіозний британський прем'єр заявив, не піде з посади, навіть якщо депутати оголосять йому вотум недовіри. І готовий дослухатися лише до її величності королеви. Що скаже Єлизавета ІІ та в чому звинувачують політика, розбиралися наші кореспонденти. Борис Джонсон. Два місяці тому він із тріумфом сів у крісло британського прем'єра. Нині хапається за найтонші соломинки, щоб у ньому втриматися. Британський політиком лихоманить через Брекзит. Джонсон хоче вивести Британію з ЄС будь-якою ціною, навіть без угоди. Парламентська опозиція проти, тож робить усе, щоб не дозволити прем'єру цього зробити. Погрожує вотумом недовіри. У консервативній більшості всерйоз обговорюють такий сценарій, адже невдоволених натиском та ексцентричними діями чинного керманича побільшили серед торі. Високопоставлені джерела в уряді розповіли пресі, що в такому разі Борис Джонсон забарикадується на Даунінг-стріт і ні за що не залишить прем'єрського крісла. Джонсон не залишить свою резиденцію, поки в двері не постукає поліція з ордером на його арешт. Щоправда, попросити Джонсона з урядового кабінету може королева. Про це заявив радник її величності та колишній генпрокурор. І, до речі, Єлизавета ІІ зверталась до юристів, щоб дізнатися, як вона може звільнити прем'єра. Щоправда, востаннє таке королівське рішення приймалося в 1834 році. Він вилетить за 5 хвилин, його звільнить королева. Це гіпотетична ситуація. Але якщо прем'єр і далі має намір поводитися так безглуздо, так, це цілком можливо. Однак, за припущенням інших анонімних високопоставлених джерел, королева на таке навряд чи піде. Вона радше ініціює перевибори. Королева не має наміру звільнити прем'єр-міністра. Вона розпустить парламент і дасть вирішувати народу. Тим часом 31 жовтня, день, коли Велика Британія має залишити ЄС з угодою чи без, невпинно наближається. Напередодні Борис Джонсон провів цілу низку телефонних перемов із керівниками європейських країн, намагаючись переконати їх прийняти нові пропозиції щодо цивілізованого розлучення. Однак не зустрів розуміння. Саміт країн ЄС з британського питання має відбутися вже за 10 днів. І це останній термін для голови британського уряду, коли він зможе дотриматися спеціально ухваленого парламентом закону та попросити Євросоюз про чергове відтермінування. Щоправда, раніше скандальний прем'єр уже заявив, що в жодному разі цього не робитиме. Попри те, що прирікає цим власну країну на турбулентність жорсткого Брекзиту. Ольга Жидецька, Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.